Бачиш, а ти знову став там, ну хочу жити. Тільки дорога, бо чотири колеса нема що робити. Це на асфальт. Ой-ой-ой. Папа, чого ти на рівному місці впав? Ну, немає. Об'їхав людей і впав на рівному місці. Поїхали. Будеш грязний як чорт, але... Давай, буксуй, Степан. Давай. Ні, щоб покрутився, побуксував. Ну, давай. Отак і проїжджай. А в мене медаль, так. Давай. А для цього треба хоч до фінішу добрати. Не хоч медаль даєте? Степан, встань і зроби полосу так. Педаль так і ні, я буду за ним. Хоч би хто мені що казав, я буду бігти. Зараз нехай він. Ми все одно повільно будемо. Ні, хоч назад. Ше. О, а тепер сідай. Ви ці майстри не можете його навчити, що це. Що педалі мають бути? Він не може педалі здатися. Пан, перед самим колесом не став, бо він боїться. Не бійся наїхати. Не бійся, я прибував. Да. Просто їдь. Дави йому каму. Можеш сказати інтерв'ю, якщо хочеш. Тебе теж? Добре, давай. Ти тут можеш, якщо б ти буксував, я тебе підстегну. А ну, тисни. Тисни от... Піднімайся дупою. Встань, встань на підстегну. Вийти? Зараз поп'ємо щось. Розкажи сюди, як ти цей катаєшся. Як гарно катаєшся. Гарно катаєшся? Ти переможеш всіх? Ти медаль візьмеш? Медаль, так. Він помолодець, настрій такий бойовий. Медаль. Наша мета медаль. Ти підняв? Ось так треба їхати. Ось такий. Yeah.
для короткого змагання давайте скоріше підходьте. А учасники попереднього заїзду підходять до мене, до білого банеру, до вагонки, щоб отримати свої призи. Підходьте скоріше по призи. Отже, грамота нагороджується Міклевська Уляна, номер 14, за участь у двогонці. Ось уже парень трохи раз.